Обшук просто неба. У Дніпрі працівники патрульної поліції під час чергування обшукали журналістку одного з місцевих телеканалів, яка разом з чоловіком прогулювалася вулицею Софії Ковалевської. Причину пояснили так. На сусідній вулиці в одного з мешканців вкрали телефон, а її чоловік підходить під опис грабіжника у темному верхньому одязі. Чи правомірними були дії поліціянтів, з'ясовувала знімальна група «Відкритого». И вы стали нас обыскивать. Это не обшук. У Дніпрі журналістку одного з місцевих телеканалів Марину Дудник та її чоловіка на вулиці зупинили патрульні. Начебто прикмети чоловіка співпали з прикметами грабіжника, який на сусідній вулиці поцупив мобільний. Трапилося це на вулиці Софії Ковалевської, де прогулювалася пара. Патрульні почали обшукувати подружжя, однак раптово замість телефону стали шукати заборонені речовини. Посмотри, що ви хотите? Посмотрите сумочку моей жены. У вас немає заборонених предметов? Яких заборонених? Вообще немає ніяких. У меня вообще нет. Яких? Заборонених обігу в Україні. Ми вже кліху подошли. Куди ми ще должны подойти? Перевіряли кишені та вміст сумки. Це обурило подружжя. Далі. Надалі. Нічого нема в кишенях. Нет. Руки уберите, пожалуйста. 34 статті. Написали статті. Вона має... Брони рукою. Ні. Вона може достати з кишені. Смотрите, кишені пусто. О, тепер вона сама перевірить. Потім один з патрульних став погрожувати, розповідає дніпрянка. Мовляв, якщо вони оприлюднять зняти відео, їх з чоловіком звинуватять у розпиванні алкогольних напоїв у громадському місці. Заходите в п'яному вигляді, в громадському місці. Я п'яний? Розповідайте. Подождите, я... Ви зараз знаходитесь в п'яному вигляді. А хто вам сказав, що я в п'яному вигляді? Я вам говорю. А ви що? Від вас запах алкоголю. Ми що, ви експерт? Що значить експерт? Якщо людина п'яна, вона п'яна. Нічого не знайшовши і не вибачившись, поліціянти просто сіли в машину та поїхали, кажуть потерпілі. Моїм першим таким кроком було оприлюднити цю ситуацію, щоб люди не були в ілюзії, що на добре освітленій вулиці, по якій їздить патруль, який повинен зберігати спокій, порядок, люди почувалися безпечно. Це не так вияснилося. У патрульній поліції, кажуть правоохоронці, мали право зупинити людей на вулиці та провести поверхневу перевірку. Однак подробиці інциденту поки не коментують. Зараз спілкуються із патрульними, із командирами щодо цієї події, чи насправді все було в межах, так би мовити, законодавства і етичних якихось норм. Адвокати, в свою чергу, наголошують, поліціянти не мали достатніх підстав для такої поведінки. Щоб провести обшук, людину треба спершу затримати та скласти протокол. Обыск осуществляется обязательно в присутствии хотя бы двух понятых, и обыск может производить лишь лицо соответствующего пола субъекта, которого обыскивают. Поскольку ничего не происходило, просто остановилась патрульная полиция, вышла из машины, остановила людей, произвела обыск, села в машину и поехала дальше, является абсолютным самоуправством и незаконными действиями. Експерти радять, якщо ви потрапили в аналогічну ситуацію, вмикайте фото та відеофіксацію і здіймайте халас, щоб були свідки. А потім звертайтеся до юристів. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».